Пані Ірина, на вашу думку, чи відбудеться цей довгоочікуваний обмін полоненими, чи можна чекати найближчим часом на позитивні новини? Знаєте, я погоджуюсь з гостем у студії, що я чула його, я погоджуюсь, що варто на такі чутливі теми спостерігатися на сьогодні загальних або таких, знаєте, публічних заяв. Ми справді мусимо бути відповідальні, і тільки ті особи, які визначені сьогодні Кабінетом міністрів і президентом України, напевно, мали би можливість про це говорити публічно. На жаль, я не зможу прокоментувати, тому що немає достеменної інформації. А от сьогодні ви спілкувалися з журналістами, казали про обмін Володимира Цемаха, це фігурант у справі MH17. От, на вашу думку, чи доцільно це? Не можу зараз оцінити, тому що справді вважаю, що ми дуже впритул наблизились до процесів, які називаються обмінами. Я не знаю, чи це можна назвати обміном, тому що, можливо, є якісь інші форми. Тому буду остерігатися говорити публічно про і називати таке прізвище. Отже, сьогодні ще у вас до статусу народного депутата додалася нова посада. Ви стали представником Кабінету міністрів у Верховній Раді. От що будете робити на цій новій посаді? Дякую за запитання. Я буду забезпечувати взаємодію між Кабінетом міністрів та Верховною Радою України. Забезпечувати співробітництво, зв'язки, розуміти, роз'яснювати, в тому числі і громадськості, і через дні, роз'яснювати ті законопроекти, які будуть потрапляти, вирішення питань, які будуть відносинах. Пані Ірино, це зрозуміло все, але чому саме на вашій кандидатурі вирішили зупинитися? Ну, це питання до прем'єр-міністра, до Кабінету міністрів. Вони сьогодні голосували, і тому я вважаю, що я їм дякую за таку довіру і за увагу, тому не до мене питання, чому саме я. Дякую. Це була Ірина Верещук, народний депутат України, представник Кабінету міністрів України у Верховній Раді, наживо.